Кадрові зміни. Виконувати обов'язки керівника Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції, головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області тепер буде Оксана Мельниченко. Вона з Косівщини та є депутатом обласної ради. Раніше я працювала на моєму підприємстві, також очолювала Косівську податкову інспекцію, займалася науковою та викладацькою роботою і зараз продовжую. Я депутату Івано-Франківської обласної ради, член постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків. І, звичайно, дякую Коломийщині за гостинність і сподіваюся на плідну співпрацю. Ми будемо обслуговувати, як і раніше, Коломийський район, Снятинський, Верховинський та Косівський райони. Надаватимемо основне це адміністративні послуги, роз'яснення щодо чого, максимум зусиль для того, щоб платник прийшовши до нас, залишався задоволеним.